Вітаю всіх на каналі! Сьогодні будемо варити варення з черешні. Без води, лише ягоди, цукор і трохи терпіння. Покажу, як отримати прозорий рубіновий сироп і цілі ягідки, які нагадують мармелад. Спочатку черешню добре мию. Під час сортування помітила, що в деяких ягідках можуть бути черв'ячки. Щоб їх позбутися, заливаю черешню солоною водою. На 1 літр води беру столову ложку солі. Залишаю приблизно на годину. Чесно кажучи, я очікувала побачити черв'ячків на поверхні і навіть подумала, що цей спосіб не працює. Але вони виявилися на дні миски. Після цього добре промиваю ягоди чистою водою. Варення я готую без кісточок. Видаляю їх звичайною паличкою для суші. Натискаю в місце, де була плодоніжка, і кісточка легко виходить з іншого боку. До речі, під час цієї роботи сік так і норовить потрапити на одяг. Якщо раптом посадили плямку від черешні, вишні, малини чи чорниці, є простий спосіб її вивести. Достатньо полити свіжу пляму окропом. Чим швидше це зробити, тим кращий результат. У мене якраз кілограм черешні без кісточок. Тепер беру каструлю з товстим дном, викладаю шар черешні, пересипаю цукром, потім знову ягоди і знову цукор. На 1 кг ягід беру 800 г цукру. Залишаю черешню, щоб вона пустила сік. Можна залишити на 4-6 годин або навіть на ніч. Я поспішала, тому почала варити вже через 3 години. На перший погляд здається, що соку замало. Черешня ж не така соковита, як полуниця чи вишня. Але не поспішайте хвилюватися. Покажу наприкінці, скільки сиропу вийде без додавання води. Варення буду варити в 3 етапи. Ставлю каструлю спочатку на невеликий вогонь і обережно перемішую. Ягоди поступово нагріваються і починають віддавати сік. Бачите, сиропу стає все більше. Коли рідини вже достатньо, збільшую нагрів і періодично перемішую варення. Маса закипає і помітно піднімається, тому обов'язково беріть посуд із запасом, щоб варення не втекло на плиту. Після закипання зменшую вогонь і проварюю 5 хвилин при легкому кипінні. Пінку поки не знімаю. Тепер залишаю варення до повного охолодження. Другий етап. Знову доводжу варення до кипіння. Подивіться, як змінилися ягоди. Вони вже просочилися сиропом, а сам сироп набув красивого насиченого кольору. Для легкого аромату можна додати м'яту або мелісу. Я додаю 2 невеликі гілочки меліси. Проварюю ще 5 хвилин. Пінку не знімаю. І знову залишаю до повного охолодження. І нарешті третій етап. Знову нагріваю варення і дістаю мелісу. Свій аромат вона вже віддала. Подивіться, скільки сиропу утворилося. І це без жодного грама доданої води. Черешня сама по собі дуже солодка, тому для балансу додаю неповну чайну ложку лимонної кислоти. Орієнтуйтеся на солодкість своїх ягід і власний смак. Можна додати від половини до цілої чайної ложки. На повільному вогні проварюю варення ще 15 хвилин, щоб воно легенько булькало. Ось тепер вже знімаю пінку. Варення готове. З 1 кг черешні у мене вийшло 1 кг 160 г готового варення. Гарячим просто з плити розливаю його в стерилізовані банки. Половник також попередньо проварила в гарячій воді. Одразу закручую кришки. Наступного дня відкриваю баночку і показую результат. Подивіться, ягідки залишились цілими, сироп густий, прозорий, дуже красивий, а смак приємний, збалансований, з легкою фруктовою ноткою, схожою на вишневу. Буду вдячна за вподобайки та коментарі.
Дякую, що завітали на канал. Приходьте ще. Готуйте, смакуйте і радуйте своїх близьких домашніми заготовками.